8.30 ранку. Знову до вашої уваги новини міста та області у випуску ТНМ. В студії для вас сьогодні працює Євгенія Голубова. Мої вітання. На Херсонському шосе в одному з дворів жителі конфліктують через собаку. Одна сторона стверджує, що пес агресивний та неконтрольований, інша все заперечує. До нашої редакції звернулась Інна Мяло. Жінка працює няною в одній з квартир цього будинку. Каже, у місцевої жительки з першого поверху живе собака, який перешкоджає вільному пересуванню двором та поверхами будинку. Я приходжу, двері заблоковані цією собакою. Крізь собаку треба заходити до під'їзду, і коли виходиш, собака ось в п'ятницю о пів на десяту вечора стрибнула мені на спину. Я відбивалася камінням від цієї собаки, за що отримала ще від бабусі палкою по спині. Тобто, якби коментарів немає. Версії конфлікту між сторонами різняться. Я сиділа з собакою до 10 вечора. Вона вийшла, я відігнала собаку, а собака наздогнав її біля трамвайної лінії. І вона розгорнулася, он бачите, які камені хапала. Ось оці камені летіли в сторону собаки. І я там стояла. Я її зупинила, кажу, що ти робиш? Вона бере ось цією сумкою і б'є мене по спині. І я її палкою вдарила по спині. І на цьому ми розійшлися. Філя. Саме цей трирічний собака і спричинив конфлікт між жінками. У дворі Філя користується різною репутацією. Наразі перебуває під, так би мовити, домашнім арештом. Звісно, жінка злякалась, я розумію, але це не значить, що вона тут якусь шкоду зробила або щось інше, ця собака. Нічого абсолютно, ніякої рани, ніякого порізу, нічого вона не зробила. І ми тільки її випустили, вона почала просто на неї гавкати. Вона дуже злякалась, це зрозуміло. Ну, кожен собаки, припустимо, злякається. Інакше думає 10-річна Мілана, яка переїхала до цього двору 10 днів тому. Моя мати попросила мене віднести іграшки ближче додому. І собаку випустили. Я хотіла вже йти, вона почала бігти за мною і лаяти на мене. І якби не мами, які були тут, вона б і далі за мною бігла. Вони її відлякали. Ті жителі, які мешкають за цією адресою довше, також до Філі ставляться по-різному. Чим мішає собака? Та вона на людей нападає. На які? На тебе ж йшла свинка, вона за нього торби отривала. Ну, треба двері просто закрити, та собака дворовая. Ну так, да. Не може бути дворовая собака. Собака може бути чоловіка конкретно. Чоловік должен її на поводке намотати. Вона нікого, якщо вона... Она нікому не мішає. Якщо вона... Мішає. Кому? Є документ, у неї є прививки, у неї є все. Мені мішає собака. Я два рази викликав поліцію. Вони приїздили, бабусі ці розповідали, що собаку цю необхідно вигулювати там на повідку, в наморднику. Вона говорить, я от тільки в наморднику вигулюю. Ну, коротше, дурочку вмикає. Грубо кажучи, ось так. Включає і, грубо говоря, от так. В поліцію я віднесла заяву особисто від себе і від своїх роботодавців, тому що на їх дівчинку 10-річну напав собака. Сусіди її відбивали від цієї собаки. Домашніх тварин можна вигулювати без повідка або без намордника в тому випадку, якщо є спеціальна відмітка в документах. Зазвичай це або небійцівські, або малі породи собак. Якщо порушується дана вимога, якщо особа вигулює собаку без повідка, без намордника, наряд патрульної поліції повноважений скласти протокол на хазяїна за статтею 154 Кодексу України про адміністративні правопорушення, який передбачає або ж попередження за дане правопорушення, або до 5 штраф до 5 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. У разі повторного протоколу патрульні вповноважені забрати собаку до притулку. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Єдиний танцювальний колектив з України «Миколаївський сувенір» отримав перше місце на міжнародному фолк-фестивалі «Moonlight in Barcelona». Щоправда, перше місце розділили з Аргентиною. Загалом у фестивалі в Іспанії брали участь колективи з 18 країн світу. Миколаївці, вихованці міського палацу культури «Молодіжний» виконували український народний танець. Відео з телеканалом поділилися батьки учасників.
І на цьому ранковий блок телевізійних новин Миколаївщини завершено. Зустрінемось по обід о 13:30. Обов'язково дочекайтесь, новин буде набагато більше.